Небачено низькі ціни на тарифи від LifeSell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифом «Потужний» лише 100 гривень за 4 тижні. LifeSell. Вільно мобільно. А швидше я запізнююсь. А сука, я можу сотку вернеш? Ні. Швидше спаковую речі. Так і знав, що найнижчий клас брати це найгірша ідея. Ну руки вверх, це захват все самоє. А ти чого не піднімаєш? Зараз ти будеш піднімати. Вау, класно! Не розумовляйся, у нас вже проблеми з самолітом. Ух, я вижив. На цього раз. Аваю. Ой, ні, самоліт!